Перевагами даного автомобіля є те, що, по-перше, воно на шасі Scania, це швидкий маневрений автомобіль. Порівняно з автомобілем, який знаходиться у мене в підрозділі, вона трішечки нижча, що дозволяє нам в приватному секторі без проблем добиратися до місця виклику. Коли ми говоримо про партнерство між двома містами, то це не значить просто знайомство двох мерів і їх спілкування, а це також співпраця на усіх напрямках роботи. І тому ми, звичайно, вкладаємо надії. Оцей автомобіль, який зараз, і ще один автомобіль, і місто Вінниця вже не буде мати радянської техніки. Тому це нам найважливо, така дружба. Така дружба, яка і покаже про те, що ми будемо постійно і знати людей, знати потребу. Рятівники, вони підтверджують, що досить гарна техніка, в гарному стані. Мало того, що це не один екземпляр, ще по дорозі ми очікуємо ще одну таку, такий автомобіль отримати. І ключове, що було сьогодні вже якби проговорено домовленість про організацію таких практичних навчань або змагань, якщо можна так сказати, між представниками ДСНС Вінницького регіону, нашого міста побратима Карлсрує, і будемо ще, як кажуть, підтягувати і запрошувати наших колег і місто побратим Кельць.